Немов божа роса. Президент Росії Владимир Путін відхрестився від палацу у Геленджику, про який Олексій Навальний зняв фільм розслідування. За словами Путіна, цей палац ніколи не був у його власності. І доказом цього, на його думку, має слугувати той факт, що він не зареєстрований ні на нього, ні на когось з його родини. Нічого із того, що там указано в качестві моєї собственності, ні мені, ни моим близким родственникам не принадлежит и никогда не принадлежало. Никогда. Выражаясь языком одного из известных наших персонажей, нужно сказать, скучно, девочки. Ну, хоть чего-нибудь там попридумали бы еще.